ранково-інформаційний випуск у студії Тетяна Юхта. Вітаю. Глохівський міський голова Мішель Терещенко складає повноваження. Про це він учора заявив на сесії міської ради. 28 вересня після обіду для позачергова сесія депутатів, позачергова сесія міської ради, для що депутати будуть голосувати на мою заяву для звільнення від посади міського голови. Позачергова сесія у Глухові запланована на сьогодні на 14:00. На ній депутати мають проголосувати за одне питання – зняття Мішеля Терещенка. Там працюватиме моя колега Катерина Гладенко. Деталі у вечірніх випусках новин. В Охтирці відділ освіти хоче розформувати 10 клас загальноосвітньої школи номер 4. Батьки проти. Юлія Тульська, мати десятикласника, пояснила. По-перше, ми вибрали цю школу, вже давно вибирали. Моя дитина вчиться в цій школі з першого класу. По-друге, він свідомо вибрав 10 клас підійти, тобто він не вибирав, не розглядав такої можливості других школ, там, училища чи коледжу. Він свідомо вибрав йти в 10 клас. І він не хоче йти ні в яку іншу школу. Начальник Охтирського відділу освіти Анатолій Тронь пояснює. Питання не в економії, а питання в повноцінності надання якісних освітніх послуг. Ну не може бути такою, щоб 8 чоловік, і ви думаєте, що там кращі знання будуть діти отримувати. Ну немає такого. Не підтверджено це. Не підтверджено ніякими дослідженнями. А держава вважає, що оптимальна, нормальна, нормативна наповненість 25 чоловік. Якщо у нас є заклади, є вільні місця в інших школах, то чи доцільно утримувати клас з такою кількістю дітей? Вчора на сесії міськради депутати Охтирки підтримали пропозицію залишити 10 клас в Охтирській школі номер 4. Детальніше про історію в сюжеті моєї колеги Марини Селегень у наступних випусках новин. І від сьогодні у Сумах запрацюють 4 облаштовані зупинки громадського транспорту, а саме вулиця Івана Сірка, вулиця Прокоф'єва, провулок Чехова та номер 12 сквер пам'яті жертв Голодомору. Про це нам телефоном повідомила прес-секретарка КП «Електроавтотрансу» Ірина Крячко. Окрім того, зупинку 9-й мікрорайон, яка була розміщена поблизу будинку номер 11 по проспекту Лужпи, перенесли на 200 метрів у напрямку регулярного пішохідного переходу. Зупинки номер 5 і номер 6 в обох напрямках руху змінюють назву з 3-я поліклініка на медичний центр. Лялька – символ, образ, знак. Проект під такою назвою сьогодні відкриється у галереї «Бюро Арт». Це виставка ляльок від майстрів народного мистецтва Сумщини. Про ідею інсталяції розповіла галерист галереї «Бюро Арт» Рима Маленкова. Дуже цікаво для нас саме поєднати народні українські традиції і сучасне мистецтво, оскільки галерея у нас сучасна, більше орієнтована на актуальне мистецтво, а ляльки, вони виготовлені з урахуванням усіх традиційних технологій і знакової системи, яка була закладена у народну ляльку. Весь проєкт існує на межі. Лялька тут проявляється не тільки в її натуральному вигляді, такому речовому, але вона з'являється і на світлинах, вона з'являється як елемент букетів, вона з'являється у витинанці і так далі. За словами співорганізаторки виставки Ірини Яніної, у виставці були задіяні доробки 10 майстринь – Сум, Конотопа, Глухова. Хотілося довести цим проєктом інсталяцію, що результатом гри дівчини в доросле життя є така лялька, яка готує її до трьох основних стадій в житті – бути уже дорослою дівчиною, потім одружитися і народити дітей. Вернісаж відкриється сьогодні о 17-й годині у галереї «Бюро Арт». Вхід вільний. Новий сезон у першій футзальній лізі Сумський фуд-центр «Сумдеу» та Роменський рятувальник відкриють у Сумах 9 жовтня. Матч на паркеті легкоатлетичного манежу розпочнеться о 18:00. Згідно з результатами жеребкування календаря господаря цього матчу мали бути роменчани, але клубам було досягнуто угоди про перенесення турів між школами у зв'язку з участю роменської команди у всеукраїнських змаганнях серед силових структур. Далі на вас чекає прогноз погоди. До зустрічі в ефірі.